зараз поговоримо про НАТО, про наші перспективи в цьому альянсі. Власне, вступити до НАТО Україна може і без ПДЧ. Принаймні, про таке сказала очільниця посольства США в Україні Крістін Квін. Розмовляючи з українськими журналістами, дипломат заявила таке, цитую: «План дій щодо членства ніколи не був юридичною вимогою для приєднання до НАТО. А отже, Україна також може вступити до альянсу без ПДЧ. Однак, я би не називала це скороченою процедурою. ПДЧ – це механізм, який дозволяє державі досягнути вимог. І якщо якась держава вже відповідає усім вимогам, то ПДЧ стає непотрібним. Тому як Україна, так і будь-яка інша держава не має отримувати план дій щодо членства та виконувати його у разі, якщо ви загалом будете відповідати більшій частині вимог». І зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ прибуває Сергій Джерж, голова громадської ліги «Україна-НАТО». Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні! Вітаю вас з наркремлівським окупантом. Слава нації, смерть федерації. От мені оця от подобається фраза. Скажіть, стосовно НАТО, ми дійсно можемо проситися у НАТО без ПДЧ? От як би ви прокоментували цю заяву пані посла? Ну, власне, це така інформація перед тим, як Фінляндія і Швеція будуть входити до НАТО, і очевидно, для цих країн плану дій щодо членства в НАТО не буде. Тому це така, якби, попередження для всіх, що ось такий варіант теж буває, і якщо він може бути теоретично для Фінляндії і Швеції, то він може бути і для України. Протягом всього існування НАТО були різні ситуації, різні вимоги. Колись нам закидали, що немає громадської підтримки достатньої. Слава Богу, сьогодні у нас більшість населення підтримує євроатлантичний вектор членства в Європейському Союзі, в НАТО. Потім йшлася про те, що потрібно виконати план дій щодо членства в НАТО, таким чином наблизити протягом виконання цього плану свої стандарти, критерії до членства, щоб досягти взаємосумісності з арміями країн-членів НАТО. Його не було в нас, але фактично ми виконували план дій «Україна-НАТО» щорічний. І він в великій мірі відповідає цій же дорожній карті, про яку йдеться, ПДЧ. Таким чином, я думаю, що якщо ми по багатьох критеріях досягли успіхів в плані реформування армії, налагодження логістики, управління, нова система медичного менеджменту, то таким чином ми можемо говорити про те, що ми досягли певного рівня, який дозволяє нам набути членства в НАТО. Тобто ми його дійсно досягли? У нас дійсно ми по більшості критеріям відповідаємо? Ви знаєте, важко тут дати таку загальноючу оцінку, тому що процес сьогодні триває, і навіть в ці останні 2 місяці війни, то це ще більш прискорено здійснюється. Ми отримуємо зброю якраз калібрів натівських, і це теж додає до взаємосумісності радіостанції, які саме працюють в тих технічних регламентах, які є в НАТО. Це все нам допомагає. Тут просто мені здається, що іноді в попередні роки, от саме коли розмова йшла щодо України, то в самому НАТО не було консенсусу, і назовні виходила така сентенція, що потрібно досягати цих критеріїв, план дій ми ще вам дамо там колись пізніше. Це були такі речі, які уповільнювали наш рух. Було б простіше якось проговорити про конкретні речі, що потрібно досягти таких-то стандартів, таких-то станаків, там вони є 1300 всього, певний рівень потрібно досягти. І тоді, скажімо, ми зробили те, що планували, і це, зрозуміло, буде і для української сторони, і для НАТО. Але так як там не було політичного рішення, то нам часом звучали такі загальні формулювання, що там якби без конкретних речей.
Хоча, скажімо, по лінії Міністерства оборони і військовий комітет НАТО, то тут досить така практична співпраця, вона конкретизована. Але часто політики, вони говорять там про взагалі про корупцію, взагалі там про якісь речі загальні, а для нас дуже важливо все-таки знати конкретику, що хоче від нас НАТО, і тоді ми це, я думаю, оперативно досягнемо. А радник голови МВС Антон Геращенко ось був у нас в ефірі, на жаль, але ми на іншу тему спілкувалися. Він в одному з інтерв'ю казав, що Україна вже де-факто є учасником НАТО, адже ми воюємо натівським озброєнням. А що ви вважаєте на цю тему? Ну, можна так припустити. В принципі, ми ж... Я думаю так, що якісь закиди українській армії, що вона не готова, це не етично і цинічно робити. Я думаю, цього вже ніхто не буде робити, тому що українська армія єдине протидіє, воює з другою армією світу, і не потрібно недооцінювати російський військовий потенціал. А окремі члени НАТО, країни, взагалі нічого не роблять для того, щоб захищати Європу разом з Україною. А окремі члени НАТО навіть вставляють палки в колеса нам в цій боротьбі. Тому тут, якби говорити про те, що ми не досягли якихось стандартів і критеріїв після того, коли українська армія знищила 200 літаків російських і більше 1000 танків, то це якби недоречно. А як вважаєте, чи буде ще після нашої перемоги якась політичні скажімо так, неузгодженості з іншими країнами, чи знову хтось посміє говорити, що ми там десь чомусь не відповідаємо, шантажувати нас різними мовними та освітніми законопроектами і так далі? Це все, всі ці розмови про невідповідність, вони були ініційовані глибоко там всередині Російської Федерації. Це очевидно, що ФСБ, корупція газова, там різні російські впливи, шантаж, ще щось. Через ці речі Росія впливала на європейські країни. Не потрібно на всі, можна це робити з декількома, тому що просто визначити якби слабкі ланки, або там, де можна досягти успіху. І все робила Росія. Вони впливали на Німеччину. Як Ангелу Меркель переконували багато років, що не потрібно ні Грузію, ні Україну в НАТО. І все буде добре в Європі. Буде бізнес, все буде нормально. Ну, на жаль, все не так. І в Німеччині, мені здається, і в Франції це починають розуміти. І Росія просто в такому стані сьогодні, що вести якийсь діалог з Росією взагалі токсично. І тому, я думаю, вже їхні ці всі якісь такі закулісні впливи, вони відпадуть. А якщо їх не буде, то відповідно буде чіткіша позиція локомотивів європейських. Я маю на увазі Німеччину і Францію. Якщо на фоні цього залишиться ще Віктор Орбан із своєю відданістю Кремлю, то мені здається, що в цілому країни НАТО знайдуть аргументи, щоб його переконати не вставляти палки в колеса українській євроінтеграції. Але в плані вставляння палок в колеса розширенню НАТО у нас з'явився новий гравець. І взагалі якась така цікава історія виходить. От дивіться, Швеція та Фінляндія заявляють, що хочуть вступити до НАТО. А Москва каже, що це, в принципі, не загрожує їхнім інтересам. Так, от нещодавно сказав про це Пісков і Путін, по-моєму, навіть, якщо не помиляюсь, що вони в цілому якось не бачать загрозу. Хоча при цьому, ну, там через прошиєк, буквально через пролив Петербург у них буде просто до кордонів НАТО. Але з'являється Туреччина, яка раптом каже, що їй не хочеться, щоб Фінляндія і Швеція були в НАТО. Чи не може це бути якимось російським впливом? Якась така от цікава багатоходівочка? Ні, це різні кейси, різні випадки, різні підходи. І я поясню їх. Справа в тому, що Росія насправді НАТО не боїться, тому що росіяни розуміють, що НАТО
не буде розпочинати будь-яку війну. НАТО створено як оборонний блок. І навіть ця система, що прийняття рішення консенсусом, то вона обезпечує від прийняття якихось там непродуманих рішень. І очевидно, щодо України, то це був лише привід придуманий. Головне, в Росії цікавило, щоб колонізувати Україну, завоювати територію, людський потенціал, економічний потенціал, сільське господарство наше, військово-промисловий комплекс. Оце все треба заграбастати. А причина була видумана НАТО. Путін багато говорив про те, що з Харківської області якісь гіпотетичні ракети, яких ще ніхто не збирався ставити. І Сполучені Штати, і НАТО говорило, що ніяких ракет вони в Україну не планують поставляти. Але Путін наполягав, що з Харківської області підльот 5 хвилин до Москви, і ми не можемо це терпіти, треба вже бомбардувати Україну починати. А тут Фінляндія стає членом НАТО. І звідти взагалі, мені здається, гранати можна, значить, через кордон руками перекидати і, значить, досягати цієї Москви і Петербурга. Але в Росії це все добре. Тобто, тому що, якщо б вони сказали, що це загроза, то навіть для внутрішнього споживача це виглядає так, що пора почати війну з Фінляндією. З Україною ж почали, щоб вона не вступила в НАТО. То потрібно зараз вводити танкові дивізії у Фінляндію, в Швецію, бо теж унеможливити їхній вступ до НАТО. Але, бачите, Путін так себе не веде. Що стосується Туреччини, то це є така позиція уряду Анкари щодо курдів. Тому що є відома історія, курдське населення, більше 10 мільйонів курдів по всьому світу, вони розкидані, живуть в Туреччині, в Сирії, в Іраку. Була ідея створення курдської держави. Туреччина якби проти цього, і окремі там політичні сили курдів вона визнає як терористичні організації. Проте не визнають там, скажімо, робітничу партію Курдистану в Швеції і в Фінляндії як терористичні структури. Ну, навпаки, є така міжнародна там демократична лінія на сприяння там самовизначенню народів в таких в колах наукових. Тому очевидно, що тут в цьому якби проблема. Мені здається, що Ердоган хотів би використати от цей момент, що він має можливість блокувати консенсусне рішення в НАТО щодо Швеції і Фінляндії, і таким чином змусити ці країни засудити курдську робітничу партію. А як ви вважаєте, вдасться, і чи вдасться вийти ось із цієї, із цього питання, із цієї проблеми? Я думаю так, тому що в цілому тут це тому, що є інші країни, члени НАТО, які, скажімо, в зовнішній політиці щодо курдського питання мають такі самі підходи, як Швеція і Фінляндія, але вони вже члени НАТО, і Туреччина якось із цим мириться. Тому я думаю, що це ну, певна така поза, і вона буде тривати якийсь час, але будуть консультації, будуть загальне рішення, і Туреччина, мені здається, приєднається до цього, і блокування вступу цих країн не буде. Скажіть, чи я правильно розумію, що фактично вступ у НАТО у нас можливий після завершення війни, але тоді виникає запитання, у якій формі ця війна має завершитися? Тобто це йдеться про повернення всіх абсолютно територій, так? Чи можливі якісь інші варіанти в плані того, що чи ми раніше вступимо до НАТО, чи щось зміниться? От, грубо кажучи, які ми бачимо перспективи і який, ну, от план наш, яка дорога буде від сьогодні і до безпосередньо вступу в НАТО? Наш план реформувати армію, реформувати українське суспільство, щоб змінювати там і виборчу систему, і судову систему, все те, що, в принципі, є в цих планах дій Україна-НАТО, там не лише військові питання, а й питання загальної демократизації країни. Наше завдання – все це робити, щоб досягати якби кращого рівня
і якості законодавства. Це ми робимо самі для себе. Навіть там, коли б не було цей вступ в НАТО, все це реформування, воно покращує наше життя тут в Україні, тому ми самі зацікавлені це зробити. Це перше. Але щодо України, тут політичне рішення політиками, тобто саме голосування, підстави для чого, для цього можуть бути самі різні. Іноді, коли не хочуть там підтримати, то шукають якісь причини, там якусь невідповідність, щось там ще якісь зауваження. А коли хочуть підтримати, то і не бачать там якихось недоробок. Тому мені здається, от власне, таке політичне рішення може бути прийняте будь-яке. Якщо б, скажімо, сьогодні був консенсус в НАТО щодо України, то це можна було б зробити навіть зараз. Якщо його немає, то ну можна шукати варіанти. Ще до цієї фази війни була така розмова щодо Грузії, що можливо б, наприклад, Грузію прийняти в НАТО, але гарантувати їм п'яту статтю захист території лише на ту територію, яка контролюється центральним урядом Грузії. Ну, може б така формула могла існувати. Сьогодні в Україні інша ситуація, йде активна така фаза російсько-української війни, і ми прагнемо відвоювати всю свою територію, звільнити Крим, звільнити Донбас. І в цьому країни-члени НАТО і Великої Сімки нас підтримують. Були неодноразові заяви, що ніякий договір з Росією, який буде ущемлювати територію нашої держави, ці країни не визнають. Пане Сергію, я вам дякую за цю розмову. Сергій Джерч, голова громадської ліги Україна-НАТО, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.